без щеплень до дитсадків і шкіл. Зась, Верховний суд України заборонив дитині без щеплення відвідувати дитячий садок. Справу програла мешканка міста Славута. Жінка відмовилася робити обов'язкову вакцинацію синові. Як це рішення суду вплине на суперечки про обов'язковість щеплень в освітніх установах Прикарпаття, дізнавалася наша Оксана Гоміняк. Рішення Верховного суду означає, що заборона відвідувати дитячі садочки невакцинованим дітям повністю відповідає закону. Як все це втілюватимуть на практиці, освітянам доведуть уже найближчим часом. У головному відомстві столиці вже провели нараду та видали відповідні розпорядження, каже очільник профільного департаменту Івано-Франківська Ігор Максимчук. Я буквально вернувся з великої розширеної наради, яка відбувалася в Міністерстві освіти і науки України. І буквально вчора і сьогодні спільно Міністерство науки України і Міністерство охорони здоров'я оформлюють, розробляють відповідний наказ, який піде в заклади освіти України, як регулювати дане питання. Тобто, я думаю, що найближчим часом ми дізнаємося, як працювати з 1 вересня як закладам медицини, так і закладам освіти міста Івано-Франківська. Зараз за законом прийом дітей до виховних, навчальних, оздоровчих закладів дозволяється після медогляду та за наявності довідки про вакцинацію, згідно з календарем щеплень. Заклади охорони здоров'я будуть видавати довідки для дітей при потребі, якщо буде вимагати освіта про вакцинацію і протипокази. Якщо є протипокази, то буде засідатися комісія ЛКК при закладах охорони здоров'я і видавати довідку, що дана дитина має протипокази до вакцинації. Медики ж запевняють, вакцинація – це єдиний оберіг, який захищає дітей від інфекційних хвороб. І додають, відсутність щеплень, особливо під час складної епідеміологічної ситуації, наражає на небезпеку не лише родину, а й багатьох людей довкола. Ці хвороби – туберкульоз, гепатит Б, дифтерія, правець, кашлюк, кір, паротит, краснуха, поліоміеліт – це є тих 10 хвороб, проти яких треба обов'язково захистити своїх дітей. Відповідальні батьки захищають своїх дітей шляхом вакцинації. Вони не чекають, щоб дитина захворіла, мала важкі ускладнення, лікувалася в інфекційній лікарні і тільки таким чином виробила свій природній імунітет.